Ви знаєте, от що я вам хочу сказати. Мозок, до речі, не відчуває болю, але йому потрібно розвантажуватись. І взагалі, коли людина розвантажується, відпочиває, то і мозок відпочиває, і думки десь повз проходять. І це дуже потрібно робити для того, щоб потім продуктивно працювати. А от як саме це робити, дивіться у нашому сюжеті. Людський мозок досі достеменно не вивчений. Щодня він продукує 25-50 тисяч думок. Також це єдиний орган, який не відчуває болю і може працювати в будь-який час, навіть коли людина спить. Саме цей момент, коли ви думаєте, що ви ні про що не думаєте, ваш мозок активізує свою роботу і нарешті отримує можливість і шанс обробити ту інформацію, яку ви в нього залили напередодні. Завдяки правильному відпочинку мозок розслабляється і потім, відповідно, краще працює. Відповідно новому опитуванню, молоді люди належним чином відпочивають всього 7 годин на тиждень, тому що проводять занадто багато часу зі своїм телефоном. Опитування серед 2000 дорослих показало, що вдома та на роботі зайняті учасники у віці від 18 до 34 років приділяють собі менше 60 хвилин в день. Близько 6 з 10 заявили, що ніколи по-справжньому не розслаблялись, тому що постійно перевіряли свої телефони. Десята частина респондентів зазначили, що важко пройти більше 10 хвилин, не подивившись на свій смартфон. І 9 із 10 учасників зізналися, що відкривали свій телефон, коли знали, що не мають нових повідомлень. Здатність переключати свій мозок з однієї справи на іншу – це ще одна унікальна можливість головного мозку. Тому, коли ми дивимося на свої смартфони в очікуванні нових смс, наш мозок починає працювати в режимі мультизадачності. Але за результатами досліджень вчених, такий режим недобре впливає на мозок. Тому краще концентруватися на чомусь конкретному. Це допомагає уникнути прокрастинації, тобто постійного відкладання важливих справ на потім та сильної виснаженості мозку. Мозок потрібно навантажувати дозовано, так, починаючи від простіших вправ і до більш складніших. От саме тоді таке навчання, навантаження буде досить ефективним. Тоді ми зможемо розвантажити мозок від зайвої інформації і більше його розвинути. Адже коли ми одразу будемо включати складні вправи, так, максимально навантажувати дві півкулі мозку, відповідно, це може призвести до того, що у людини буде виснаження і вона не буде ефективною у жодній сфері діяльності. Вийти з вільного режиму мозкової діяльності і включити швидко в роботу допоможе контроль власного розпорядку дня, встановлення особистого дедлайну і спеціальні вправи з ментальної арифметики нейроакробатики. Вони розвивають одночасно дві півкулі мозку і ефективні як для дорослих, так і для дітей. А ти плюс 532. Можна розпочати із нейроакробатики. Це такі спеціальні вправи для розвитку активності роботи мозку. Яким чином це працює? Наші ручки звикли працювати синхронно. Так? Ми дуже легко і просто виконуємо будь-які рухи одночасно двома ручками. Ось, але якщо одна ручка в нас буде робити одну дію, інша іншу, то це надзвичайно складно вдається з першого разу. В день під назвою «Не напружуй мозок» ми дізналися, чи дозволяють українці відпочивати своєму мозкові. Та як саме? Коли вже виконав всі справи, тоді насправді мозок відпочиває. Який бути чистий, здоровий і відпочивати? Я вам скажу, по практиці свого життя це ранкова та вечірня молитва. Працює, правда. Найкращий спосіб відпочинку мозку – це контроль. Контроль власного психічного та фізичного стану. Прислухайте до себе, проводьте з собою справжньому більше часу, ніж з електронними друзями. І мрійте, бо це все допомагає створити потрібні ресурси для вашого мозку. Наталя Чинталян, Дмитро Буднюк. Правда тут. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби постійно бути в курсі найактуальніших та найцікавіших подій в Україні. Ох, скільки ви корисного дізнаєтесь, подивившись наші відео. А для того, щоб бачити їх більше, тисніть дзвіночок, і ми будемо з вами завжди.